повторити, бо то б зараз гарно за життя із правильним хлопом. Bro, wonder again. You don't wait. Stay out of trouble. Здорово, брате! Ты что-то рассказать хотел? Hey there! See you around! Come on over, bro! Славно було зараз, ніж така якогось правильного заточити. Pop in sometime! It can be fun around here!
йому, я вам боже! Сука, нормальний пацани! Закопаем вас! На! Хавай гранату! Братана Крумова! Получай ее! Пацаны! Спасайте! У мене зажмуриться! Жрива! Айо!
Get that thing out of my face. Сухо! Смотри, что там колеса, как! Вот сучар! Хавай, сука! Айо! Твой!
Готуй гранату! Тиранули мене, пацани! Не! Наших валят! Братан, наваляй йому! Я збоку зайду! You think you're hard or something? Holster that shooter!
leaving that thing. Олень, я тобі роги повідшиваю, я приймав на сліну. Attention! Attention! Enemy mission is approaching. Find cover immediately! You up.
boy.
або не розтерзані кінце, або мене застрелити, а самі якось викрутитися, спробуйте. Старий сталкер такий, не розумієш. Соп! Хіба то питання? Та звісно, що тебе зараз застрелю, щоб більше не каркав. Later. Атакуєр, слышали? Сидят, значит, на взгорке два свободных. Рукой на ясное дело, что все про ней чуло, бачит, это путь кровосос на них из кустов. Первый свободный слышал шум. Понял голову, я обомлел. Ёпта, кровосос. Thank you.
Hey there! Come on over, bro! Well, spill it! You're a touch pale. Stay out of trouble. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видит только...
Hello. Концентрати, концентрати суцільні. А вдома увечері як було? Приходиш, а баба домашнього не. Pop in sometime. It can be fun around here. Sup. Later. Вот послушайте. Не, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшли. What's up, bro? Wonder again. Next. Take care and stay healthy.